нами апостольському нунцію, отець архієпископ Томасу Галіксону. Тому що те, що ми сьогодні вчинили, ми діємо у повному сопричасті з апостольським Христовим. І це і дуже великий знак, знак єдності Христової Церкви. Цієї єдності, яку наша церква запечатала кров'ю мучеників і цієї Тернопільської землі, і всієї нашої церкви. Отож, дякуємо за вашу присутність. Перекажіть нашу любов і відданість святішому отцеві Бенедиктові XVI. Також сьогодні ми єднаємося з його емінцією, кардиналом Леонардо Сандрі, префектом конгрегації для східних церков, який надіслав свій лист привітання.